19 жовтня у програмі «По суті» говоримо про те, як працює медична реформа на Прикарпатті. Медицина на відстані витягнутої руки уже в Коломиї. Чи відчуваєте ви прихід реформи у своєму місті чи селі? У студії представництво Департаменту охорони здоров'я, головний лікар Коломийського центру первинної медико-санітарної допомоги Володимир Мельничук, експерт з медичної реформи Орина Децик. Вмикайте о 18:40, телефон прямого ефіру 067-550-2050. Пишіть на сторінці ТРК «Карпати» у мережі Facebook.